Право на вибір. Ще влітку в Україні почав діяти ринок газу. Це значить, що споживачі зможуть обрати самостійно компанію-постачальника блакитного палива і тим самим зменшити витрати на комірне. Для цього їм необхідно лише обрати нового постачальника та заповнити онлайн-заявку на підключення. Журналісти «Відкритого» дізналися, як це зробити. Олександр нещодавно змінив постачальника газу. З «Дніпропетровськгазбуду» перейшов на «Нафтогазу». Чоловік розповідає, головними причинами укласти новий договір стала зависока ціна на блакитне паливо. Більше того, йому повсякчас приписували неіснуючі борги. Є ціна. Відповідно, я повинен висчитати, скільки. Мені про газзбит, вони писали таку ціну, едаку ціну, задовженість мою. Дніпрогазбит пише мені, я повинен задовженість 350 гривень. Бухгалтер Дніпрогаза пише в цьому сообщенні, в цій переписці, у вас задовженість 460 гривень. Чоловік каже, неодноразово звертався до компанії з проханням перерахувати платежі. Однак жодного результату. Тому вирішив діяти кардинально. Переход у мене зайняв всього 4 дні. Тобто в приложенні «Приватбанк», ну, «Приват24», нажимаємо кнопочку «Поставщик», міняємо поставщика. Змінити постачальника можуть як жителі приватних будинків, так і мешканці багатоповерхівок. Останні мають змогу приєднатися до нової компанії окремо від сусідів. Якщо боргів немає, а всі документи в порядку, новий постачальник не може відхилити заявку. Власне, як і старий, втримати незадоволеного клієнта. Тому, каже голова громадської спілки ОСББ Павло Хобот, тільки-но запрацював ринок газу, деякі ображені постачальники ставили людям перепони. Найдикішими заходами було те, що вони, от є випадок в Київській області, коли одного з таких клієнтів вони просто відрізали від газу. Під приводом заміни лічильника вони його просто замінили, але зняли, але не підключили. До більш поширеного, так, коли вони почали ховати так званий AIS-код, це ідентифікатор клієнта. Без цього коду людина не може перейти. Нині продовжує мало хто з них ризикне вдаватися до брудних прийомів. У крайньому випадку зателефонують та запитають, чому не задовольнили послуги. Мовляв, постачальники зрозуміли, втримати людей залякуванням не вийде. З літа 2020-го на Дніпропетровщині постачальника газу змінили 5 тисяч людей. Зміна постачальника не потребує будь-яких технічних рішень, якихось додаткових бюрократичних процедур. Заявку можна подати онлайн, залишається можливість отримання підтримки держави у вигляді субсидій. Та перш ніж змінювати компанію, в обласному департаменті ЖКГ радять зайти на сайт національного регулятора, подивитися всі пропозиції та обрати саме ліцензованого постачальника. Інна Таранець, Олександр Вірнігоров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».